Вітаю вас на першому діловому новини в студії Валерій Лазарчук. В Україні розпочне роботу електронний парламент. Володимир Гройсман презентував оновлену комп'ютерну інфраструктуру Верховної Ради. На першому етапі модернізації замінили все старе програмне забезпечення. Провели оптоволоконні кабелі. Наразі на сайтах комітетів Верховної Ради вже можна подати електронні петиції та звернення, а також обговорити законодавчі ініціативи. Кожен народний депутат отримав персональний електронний кабінет і тепер має можливість працювати з усіма документами, навіть у відрядженні. Кредит у 400 мільйонів євро отримає Україна від Європейського інвестбанку на модернізацію сфери ЖКГ. Також 100 мільйонів надасть Польща на облаштування українсько-польського кордону. Відповідні угоди сьогодні ратифіковані у парламенті. Докладніше у нашому сюжеті. Середа в парламенті – традиційний день для ратифікації угод. Сьогодні вони стосувалися переважно фінансового сектору. Більшістю голосів було ухвалено закон щодо розвитку муніципальної інфраструктури України. Угодою передбачено залучення кредиту Європейського інвестбанку в 400 мільйонів євро. Позику освоюватимуть центральні та місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування та комунальні підприємства. Загальний період погашення кредиту становить від 15 до 30 років. Гроші підуть на підвищення енергоефективності, модернізацію мереж та зовнішнє освітлення населених пунктів. В результаті ратифікації цієї фінансової угоди банк, Європейський інвестиційний банк надасть Україні кредит у розмірі 400 мільйонів євро. Кошти підуть на фінансування державних інфраструктурних проєктів в середніх і великих містах України. Також отримаємо позику в 100 мільйонів євро на 30 років від Польщі на модернізацію українсько-польського кордону, ремонт та облаштування під'їзних доріг до пунктів пропуску. Відповідний закон також ухвалено більшістю депутатських голосів. Я казав, розмір кредиту до 100 мільйонів євро, термін кредитування до 30 років з відстрочкою платежів протягом перших 5 років. Передбачається, що до 60% кредиту будуть становити компоненти польського походження. А ось щодо ухвалення порядку денного чергової сесії, парламентарі одностайності не проявили. Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман кілька разів виносив це питання на розгляд на початку засідання. Колеги, у нас є зараз необхідність ухвалити порядок денний сесії. Я просив би всіх зайняти зараз свої місця. Та потрібної кількості голосів не знайшлося. Пізніше, аж з четвертої спроби, документ таки ухвалили. Проте депутатів від фракції БПП такий результат не задовольнив через зафіксовані випадки неперсонального голосування. Тож вони блокували трибуну, вимагаючи переголосування. Колег не підтримали ані депутати, ані спікер. Замість переголосування Володимир Гройсман оголосив півгодини. Шановні колеги, народні депутати, відповідно до регламенту Верховної Ради України, я оголошую 30-хвилинну перерву. Дякую за увагу. Глибоке розчарування. Так голови 9 дипломатичних представництв в Україні прокоментували заяву щодо відставки міністра економічного розвитку та торгівлі Айвареса Абрамовичуса. У своїй заяві дипломати відзначають досягнення справжніх результатів у проведенні реформ в Україні. Раніше посол США Паєт вже прокоментував відставку Абрамовичуса та назвав його великим чемпіоном з реформ. Посли також закликали українських політиків припинити дріб'язкові розбіжності та об'єднатися для розвитку країни. Натомість Айварес Абрамовичус просить Верховну Раду проголосувати за його відставку в четвер, 4 лютого. Це значиться у заяві на офіційному сайті міністерства. Окрім того, міністр інфраструктури Андрій Пивоварський також вирішив піти з посади, а 29 січня написав заяву про відставку міністр агрополітики Олексій Павленко. У Верховній Раді України вимагають негайного звіту голови Національного банку України Валерії Гонтаревої. Парламентарі чекають пояснень насамперед щодо різкого знецінення гривні. А також їх цікавить наявність плану розвитку банківського сектора та відновлення кредитування. Заслухати Гонтареву хочуть уже цієї п'ятниці в рамках години запитань до уряду.
І тому я вимагаю, щоб у п'ятницю, коли в нас буде година запитань до уряду, однозначно заслухати звіт голови Національного банку України щодо ситуації з курсом національної валюти і за результатами цього звіту прийняти відповідні звернення. Представництва НАТО в Україні не буде. Депутати провалили ратифікацію угоди. Причина банальна – не вистачило голосів. Фактично, Альянс планував відкрити своє посольство в Україні. За словами міністра закордонних справ Павла Клімкіна, ратифікація угоди і відкриття представництва дозволило б розпочати роботу трастом НАТО, спрямованим на фінансування зміцнення обороноздатності України. Місія ОБСЄ повинна продовжити свою роботу на Донбасі. Європейський Союз виступає за розширення мандата спеціальної моніторингової місії. Про це заявив глава представництва ЄС в Україні Ян Тамбов-Стенбінський. Також політик зазначив, що ЄС є одним з учасників процесу, який здійснює найбільші внески в діяльність місії у фінансовому та експертному плані. Сьогодні ж наглядачам передали 20 броньованих автомобілів. Нагадаю, спецмісія працює в зоні АТО вже 2 роки. Загроза відкритої війни Росії проти України вища, ніж була торік. Таку думку висловив президент Петро Порошенко. Глава держави зазначив, на нашій території перебуває близько 8 тисяч російських солдатів. Також Російська Федерація розгорнула нові військові бази на кордоні та проводить постійні навчання своїх збройних сил. Для захисту Україна готова отримати зброю з Німеччини, оскільки під питанням європейська безпека. Але пріоритетом має бути дипломатичне рішення, підкреслив президент. У штабі АТО відзначають, на Донбасі українським силам антитерористичної операції протистоять угруповання чисельністю близько 40 тисяч осіб, з них понад 7 тисяч – регулярна армія Російської Федерації. Місія завершена. Група від Ради Європи закінчила тижневий візит до Криму. Наглядачі провели понад 50 зустрічей з представниками всіх верств суспільства, повідомив генеральний секретар Ради. На основі матеріалу, зібраного в ході поїздки, місія підготує доповідь. В завдання також входила оцінка ситуації з прав людини і верховенства закону на півострові та підготовка доповіді з викладом рекомендацій в рамках мандата Ради Європи. За словами генерального секретаря Ради Європи, це допоможе отримати чітку та вичерпну інформацію щодо ситуації із забезпеченням прав людини і завірити народ Криму в тому, що він не забутий. До Туреччини лише з візами. Анкара посилює візовий режим для російських журналістів, повідомили в дипломатичному представництві країни у Москві. Новий закон набуде чинності вже 15 лютого. Росія скасувала безвізовий режим для громадян Туреччини ще 1 січня у відповідь на збитий бомбардувальник Су-24, який порушив повітряний простір Туреччини. Донедавна Анкара заявляла, що не відповідатиме на візову політику Росії аналогічними засобами. Нова глава у грецькому сценарії. Міністр фінансів, економіки та праці країни почали переговори з міжнародними кредиторами, які днями прибули до Афін оцінити хід виконання реформ. Головна увага прикута до пенсійної реформи та скорочення дефіциту бюджету, який Елада зобов'язалася зменшити до 2018 року. Тим часом у самій Греції не вщухають протести. Приміром, учора десятки фермерів на власному транспорті рушили в бік Македонії та на знак протесту проти пенсійної реформи заблокували пункт перетину кордону. А у Туреччині розбився безпілотник. Дрон із маркуванням американських збройних сил пізно ввечері упав на півдні країни. За словами свідків, перед падінням було чутно вибух. Попередня експертиза показала, літальний апарат розбився через технічну несправність. Нині на місці працює поліція. Нагадаю, торік Сполучені Штати Америки вже втратили кілька безпілотників. 2 в Туреччині, ще по одному в Іраку та Кувейті. Дрони розбилися через відмову двигуна. Південно-Східна Азія під прицілом Пхеньяна. Південна Корея занепокоєна планами свого північного сусіда. Напередодні КНДР повідомила ООН, що збирається запустити в космос супутник спостереження за землею. У Сеулі побоюються, що за заяви Кім Чен Ін виношує плани
випробовування балістичної ракети дальнього радіусу. На тлі гучних новин із Корейського півострова заворушилися і в Токіо. Японія привела свої системи протиракетної оборони у стан бойової готовності. А в Міноборони заявили, в разі необхідності північно-корейську ракету буде збито. Міністр закордонних справ обох країн разом з китайськими колегами закликали Пхеньян утриматися від дій, які лише посилять напруженість на Корейському півострові. Наші військові пильно стежать за діями КНДР, яка готується запустити бойову ракету. Наші збройні сили у стані повної готовності, тож Сеул відіб'є будь-яку атаку та впорається з будь-якою провокацією з боку Північної Кореї. Ну і на цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті fbc.net.ua. Гарного настрою, приємних новин і нехай щастить!